Доброго вечора, 19 на годиннику. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Хмельницька школа встановила рекорд України. Сьогодні навчальному закладу вручили відповідний сертифікат. У обласному центрі в тестовому режимі запустили новий тролейбусний маршрут 4А «Катіон Ракове». Хмельничанка Світлана Делікатна колекціонує старовинні вишивані сорочки з різних районів Хмельниччини та регіонів України. Рекорд України в номінації «Освіта» встановили у Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер 28. У цій школі навчається найбільша кількість учнів України – 2121. Рекорд офіційно підтвердили у Національному реєстрі та сьогодні передали офіційний документ у навчальний заклад. Чи вдається школярам школи з найбільшою кількістю учнів навчити кожного та чи допомагають їм самі школі, дізнавалась Дарина Денисенко. Вікторія Скальська, 29 років, працює вчителем молодших класів. Каже, чи не щороку кількість учнів у класі нараховують 30 або 32. Визнає, на уроках буває важко навчити кожного школяра. Оптимальніше – це десь чоловік 28. Оце я так працювала, і дуже велика різниця, що 28 навчати, що 32. Хоча, здавалося, і небагато учнів, але отак найлегше. Ми працюємо таким чином, що диференціюємо деякі завдання, працюємо в групах, працюємо в парах, допомагаємо один одному. У класі Катерини Лемешової навчається 39 учнів. Дівчина каже, навчанню така кількість не заважає. Періодично виникають труднощі, але ми їх долаємо, оскільки у нас є самоповага, у нас є повага до учителів, тобто ми навчилися контролювати свої емоції і так набагато простіше проводити уроки. Катерина Мушак навчається в 8-му Г-класі, де нараховується 32 учні. Дівчина зізнається, іноді на уроці важко зосередитись. Деякі діти є, які шумлять. Це заважає. Звичайно, коли велика кількість дітей, важко вчитися, але ми якось справляємося. Директор навчально-виховного об'єднання номер 28 Андрій Андрійчук тримає у руках сертифікат про встановлення рекорду України у номінації «Освіта», а саме найбільша кількість учнів в одному навчальному закладі. Ця хмельницька школа стала першою в країні, яка отримала такий документ. Усього у школі навчається 2121 учень, розповідає директор. Через таку кількість уроки тут проводять у дві зміни та збільшується навантаження на вчителів. Директор додає, приміщення школи розраховане на 1470 учнів. Є по проєкту кабінети, де чисто під кабінетну систему, але в нас там і навчаються діти, і в кабінетах фізики, хімії, де зазвичай лише мав би бути чисто кабінет без постійного перебування дітей. Представник реєстру рекордів України Павло Горішевський каже, перевірили усі школи України, аби підтвердити рекорд у Хмельницькому. Ну, я не можу сказати точної цифри, скільки експерти працювали над дослідженням, але були підняті усі доступні бази даних в Україні і дійсно визначено, що саме Хмельницька школа номер 28 є найбільшою на даний час за кількістю учнів в Україні. Офіційно національний рекорд України 28-й школі присвоїли у січні цього року. Сьогодні передали документи, які це підтверджують. Ви усі стали рекордсменами України! Навчально-виховне об'єднання номер 28 – єдина школа у мікрорайоні Озерна. Тут функціонує 65 класів. В місті будується ще одна школа в мікрорайоні Озерна. Вона розрахована до 1000 учнів. Для учнів перших, четвертих класів, але це ще не все. На цьому міська влада не зупиняється, а будуть добудови і надалі. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому сьогодні, 25 лютого, запустили новий тролейбусний маршрут 4А. Він курсуватиме від Катіону в Ракове по вулиці Пілоцькій. На останній немає контактної мережі для курсування звичайних тролейбусів. Тому на маршрут вивели один із 5 закуплених у грудні минулого року тролейбусів на автономному ходу. Цей транспорт може їхати без тролейбусної лінії до 20 кілометрів. Проїхались новим маршрутом і наша знімальна група. О 10:07 тролейбус 4А виїжджає від Катіону. На першій зупинці до тролейбусу заходить 8 пасажирів. Не усі з них знають, куди тролейбус їде. Дізнавшись маршрут, частина з них виходить. Це уже третій оборот, який здійснює тролейбус, каже кондуктор Емілія Рик, яка сьогодні працює на новому маршруті 4А. Він сьогодні як на пробному. Їхали вже два оборота. Їдемо зараз на третій оборот. За два оборота я продала
на 178 гривень. Люди, звісно, не знають ще, куди їхати. Ще остановки такі великі. Сідають, я їм пояснюю, куди їдемо. Бо вони думають, що четвертий, бо я вже на четвертому теж їздила, пікала. Ну, зовсім по другій лінії ми їдемо по Пілоцькій. І аж до 55-го магазина, аж туди до по цьому, по мосту, і їдемо в Раково, і назад так само їдемо. Олена Орган вперше їде новим маршрутом, а от до четвертого, каже, вже звикла. Додає, як четвертий, так і 4А для неї дуже зручні. Мені він точно необхідний. Я рано добираюся і ускорено добираюся, не їду по всьому місту. З Ракова їду на Тернопільську. Якщо новий маршрут дасть мені таку змогу їхати, щоб я вчасно приїжджала. Дізналася про новий маршрут з інтернету. Сьогодні ось побачила, тому й сіла в тролейбус, розповідає Алла Поріжок. Я вважаю, що взагалі потрібен, якщо він ще буде їхати по Пілоцькій. Бо по Пілоцькій взагалі добратися ні до центру, ні назад. 32-й дуже рідко ходить. То я вважаю, що він дуже корисний, він потрібний нам. Я живу біля Костьола, якщо знаєте, на Пілоцькій. То там ж великий масив зараз люди живуть. Так що для нас це дуже, дуже добре. На зупинці ветеринарна лікарня тролейбус переходить на автономний хід. Далі рухатиметься вулицею Пілоцькою, де немає контактної мережі. Водій тролейбуса Сергій Олексієв каже, що їхати на акумуляторах для нього не проблема. А за третім обертом вже й вивчив дорогу. Як я їхав перший оберт, по-перше, я цієї дороги не знав. То незручності було. Десь яма, десь вибоїна. Ну, потім вже, коли став білий день, ми проїхали оборот, другий, третій. По даній вулиці в мене ніяких питань скарг. Ну, вулиця широка, асфальтована, світлофори є на ній, на даному участку. Я рахую, можна їздити тут. Перешкод мені ніяких немає. З батареєм у нас питань немає поки. Поки їде, все хорошо. І швидкість розвиває. Казали, там швидкість до 5 кілометрів, 10. Ні, не вірте. 55 кілометрів тролейбус цей біжить на батареях. Не від контактної мережі, а на батареях. І вистачає цього заряду. А ми проїжджаємо без контактної мережі 7 кілометрів. Це від ветлікарні і до Катьона. Два перших тижні новий маршрут працюватиме у тестовому режимі. На ньому їздитиме лише один тролейбус, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Додає, якщо маршрут буде рентабельним, пустять ще один тролейбус. Після тестового режиму відкоригують і графік руху. Перший графік даного маршруту від Катіона йде о 6 годині 30 хвилин і закінчує свою роботу о 21 годині. По цьому маршруту тролейбус буде курсувати повністю цілий день і буде працювати у дві зміни. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Новий тролейбусний маршрут номер 4А Катіон-Ракове курсуватиме по вулицях Тернопільській, Кам'янецькій, Купріна до оптового продуктового ринку, Красовського до обласної лікарні, по вулиці Пілоцькій аж до ветеринарної лікарні, вулицями Чорновола, Майбурського, Гарнізоній та Довженка та за таким самим маршрутом у зворотньому напрямку. За словами Віктора Паламарчука, графік руху тролейбусу за маршрутом 4А затверджено у тестовому режимі. Він може ще змінюватись та уточнюватись. Тролейбус виїжджатиме від зупинки Катіон о 6:30. До зупинки вулиця Довженка він їхатиме 44 хвилини. З Раково перший тролейбус виїжджатиме о 7:23. Останній тролейбус від зупинки Катіон відправлятиметься о 19:36. Від зупинки вулиці Довженка о 20:25. 10 мільйонів гривень заклали цьогоріч до базового місцевого бюджету для продовження будівництва палацу спорту в обласному центрі. Про це Суспільному розповів директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. За його словами, у квітні при уточненні бюджету міста планують додатково закласти кошти та очікують на державну субвенцію. Що наразі зроблено і чи буде співфінансування від держави цього року, дізнавалась Леся Боровець. Подробиці далі у сюжеті. Цьогоріч підрядник вже виконав роботи на суму 3,5 мільйона гривень та отримав аванс у розмірі 3 мільйонів гривень з міського бюджету, каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. Додає, минулоріч з бюджету міста на будівництво палацу спорту витратили 30 мільйонів, з державного – 80 мільйонів гривень. Виконуємо зараз роботи по будівництву евакуаційних виходів. На четвертому поверсі закінчуємо ці всі налагоджувальні роботи, які полягали з вентиляції, з її монтуванням. Виконуємо роботи з вхідною частиною фізкультурно-оздоровчого корпусу, якраз там займаємося зараз монолітними роботами.
Ну і відповідно, там які питання стосуються внутрішніх робіт, так само там виконуються частково ці роботи для того, щоб вже весною активно приступати до оздоблювальних робіт. Роботи тривають активно, кожного дня від 40 до 50 людей є на об'єкті будівництва і ведуть будівництво. У 2018 році вартість проєкту складала 280 мільйонів гривень. Будівництво розпочали за умов співфінансування з боку держави та міського бюджету, каже Олександр Чернієвич. Додає, очікують цьогоріч на державну субвенцію у розмірі 50 мільйонів гривень. Такі кошти є закладені в державному бюджеті, але на даний час, на жаль, міжвідомча комісія не працює, та яка мала би вивчати стан ходу будівництва таких об'єктів, які є в Україні запущені в роботу і потребують державного співфінансування. Ми би активно могли би в цьому році якби завершувати всі зовнішні роботи і вже працювати зимою 2021 році, внутрішні роботи якби робити і активно в 2021 році здавати цей об'єкт в експлуатацію. В міський базовий бюджет на палац спорту закладена сума в 10 мільйонів гривень, каже начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Додає, для повноцінного продовження будівельних робіт потрібно вкласти ще мінімум 30 мільйонів гривень з державного бюджету. Ми надіємося, розраховуємо на співфінансування з державного бюджету по окремій програмі, так як це було і в минулому році. Як буде складатися фінансування з державного бюджету, якби прогнозувати важко, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що є значні проблеми по виконанню дохідної частини державного бюджету, але засідання відповідної комісії на рівні міністерств буде пізніше, тоді вже будемо більш точніше знати конкретні результати. Проєкт будівництва палацу спорту зростатиме у вартості, каже голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Там були прописані інфляційні витрати і витрати на якісь непередбачені ризики, але це не стосується кошторисної заробітної плати. Тому тут пішли зовсім іншим чином, що в майбутньому, ну, на нашу думку, може призвести до перерахунку взагалі всього кошторису і внесення до нього змін. Тобто це не, ну, на нашу думку, це не перекриється тими інфляційними витратами, які передбачалися в кошторисі, але вони передбачалися. Місто потребує таку масштабну споруду, як палац спорту. Це дасть можливість проведення спортивних змагань найвищого рівня, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Особливістю цієї споруди є те, що там буде до 3000 посадочних місць, і споруда буде відповідати вимогам, які ставлять федерації по проведенню змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Тому якби є майбутнє в цієї споруди в плані використання для тренувань і проведення змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанка Світлана Делікатна колекціонує старовинні вишивані сорочки з різних районів Хмельницької області та регіонів України. Зараз у її колекції близько 60 жіночих та чоловічих і дитячих сорочок – повсякденних, святкових та весільних. Та на цьому вона не зупиняється, каже, її колекція ще не повна. Вишиваний старовинний одяг, каже хмельничанка Світлана Делікатна, захопив її давно своєю природністю та майстерністю вишивальниць. Ця мережка зроблена саме по цій тканині. Я спочатку навіть не повірила, що реально зроблено таке. Зроблено по коноплі. Перші вишивані сорочки в її колекції були з Вінничини. Мені дуже подобається, що вона в них є різнокольорових, що є бордо. В колекції сорочки вишиті гладдю і хрестиком. За чим, каже Світлана, можна частково визначати і вік сорочки. Ми хрестики на Україні відраховуємо від 1856 року. Тоді він до нас зайшов. І з тих пір хрестик поселився надійно, тому що хрестиком вишивати простіше. У колекціонерки є сорочки з різних районів Хмельницької області. Для себе вона виокремлює роботу вишивальність Новоушицького району. Кольорова гама дуже стримана, і в них дуже шикарний малюнок, і якось він так душевно мені лягає. Подобається мені новоушицька сорочка. Хмельницька область, Поділля і Волинь. Давній одяг їхніх жителів різниця усім, каже колекціонерка. Для сорочок Волині, таких як зі Славутського району, характерні комірці та непритаманні Поділлю візерунки. Це занизування. Всі давні українські шви, вони повторювали ткацтво. Тобто ніхто особливо нічого не придумав, ніби ткали по тканині ниткою. До цієї сорочки я ніколи не бачила півників на сорочках, скажу чесно. Світлана розповідає, купує речі для своєї колекції, коли має змогу. Зараз має близько 60 сорочок – жіночих, чоловічих, дитячих, які носили кожного дня на свято, в піст, одягали на весілля. Та однієї сорочки, каже колекціонерка, в неї нема вишитої синіми або синіми зеленими нитками, які носили лише в Зінькові Віньковецького району та ближніх до нього селах. Сорочок, вишитих саме в цих кольорах, вона не зустрічала більше ніде.
Я думаю, що це їхня якась особливість саме їхнього села. Тому що в них навіть спідниці і хустки теж. Це ж всі ж модниці, да? Теж не зважаючи, який був час, вони ж підбирали повністю гардероб в кольоровій гамі. Зіньківські сорочки вишивали синіми нитками, допускалися ще зелені. Це зіньківська сорочка. Так, зелені, сині кольори, поквітнення, комір. Ніде не бачили, ми не зустрічали більш подібних, і тому завжди говоримо, що якщо хтось знайде щось подібне, то, будь ласка, скажіть, поділіться, щоб ми хоча б щось побачили, могли порівняти. Станом на сьогоднішній день це є унікальна вишивка і унікальний візерунок. У музеї Зіньківського НВК є й сорочка, яку вишивали 200 років тому. Щоправда, природні барвники від того часу змінили колір. 71-річна жителька Зінькова Ніна Жук, яка вишиває з 13 років, каже, жінки в містечку мусили мати традиційну вишивану сорочку. Хоча майстрині інколи змінювали правила. Її мати вишивала гладдю, та не руками, а швейною машинкою. Простою обичною машинкою вишивала. Знімається лапка. Традиційний, обично синій, зелений. Ну, так як отут, а тут ще сиреневий додавлений. Ніна Жук з 2003 року на пенсії. Відтоді торгує в місцевій крамниці і має можливість вишивати. Жінка розповідає, вишиває все, що їй замовлять і нитками, і бісером, а замовляють більше не з Хмельницької області та навіть не з України. Я дорого не беру. Беру за один хрестик 2 копійки. Мені не тяжко, наоборот, я якщо вишиваю, то я заспокоююсь. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.